Фільм цей про людей. Як би не банально це звучало, але саме про людей, про те, що відчувають люди, коли займаються такими небезпечними видами діяльності, про те, як знаходять друзів, коли начебто не шукали, і про те, як змінюють в житті іноді свої пріоритети. Багато локацій, це буде по всьому місту розкидано. Тобто це як, це як в кадрі трапляється і набережна, так і пляж, так і центр, так і там віддалені райони всякі, як і закинуті місця. Там або одна із сцен відбувається, наприклад, біля колишньої Європи. Це досить так далеко. Ну, локації абсолютно різноманітні.